У Кропивницькій з Краматорська Донецької області, де тривають бойові дії, вдалося вивезти обладнання медичного університету. Тут після російського вторгнення працюють всі 7 медичних факультетів, розповідає керівник університету Олександр Герасименко. Ми знайшли спонсорів, які нам допомогли зробити декілька рейсів. Тобто ми вже перевезли фактично десь 6 рейсів у нас було. Це нам вийшлося десь там, я не знаю, 1100. Каже, вивезти до обстрілів встигли муляжі та техніку. Їх вартість – 30 мільйонів гривень. Техніка, що була в Маріуполі, залишилася в зруйнованих росіянами лікарнях. У багатьох лікарнях там було обладнання, яке ми використовували і для лікування людей, для діагностики. Ми навчалися і в Слов'янську, і в Дружківці. Доля цього обладнання поки що не дуже то відома. Наприклад, це у нас череп, це буде зв'язковий апарат. Розгибання плеча. За допомогою цього 3D-столу студенти вивчатимуть анатомію. Ми можемо в цих проєкціях подивитися на пошарову будову органів. Бачите, в залежності від режиму змінюється у нас картинка. Лімфатичні системи, велика кількість. Ось, наприклад, ми бачимо бічні шлуночки, взагалі не лише бічні, а шлуночкову систему головного мозку. Перед нами негатоскоп, він також був привезений із міста Краматорська. Навіщо нам потрібен негатоскоп, коли ми студентами вивчаємо, в більшості, скажімо так, опорно-рухову систему? Врятувати вдалося півсотні таких електронних мікроскопів і стоматологічний центр. Повністю можна відпрацювати всі практичні навички за навчальною програмою за спеціальністю стоматологія. Це і ортопедична реабілітація, і постановка фотополімерних пломб за сучасними протоколами. Зі слів керівника університету, у Краматорську лишилося ще обладнання, яке потрібне для навчання студентів. Його планують звідти забрати. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.